Доброго ранку. Що то з двигателем? Коротше, стукає двигатель, непонятно, шум, який видає двигатель. От так от. Це Deus Sense 2006 года випуску. Рік назад купив. Так, пробуємо завести. Так, на бензині заводиться, але переключається автоматично. Перегазовка. Все, вже газ. Отак от. Відкриваємо капот і дивимося, що там таке. Ось там щось стучить, бачите? Одні кажуть втулка, другі кажуть коленвал. Вовки, а ну газни, Сань. Газни, Сань. Трошки. Мотор сложний. Бачите? Щось стучить, коротше. Ланос, базова модель. Ось бачите, дядь Сережа, здравствуйте. Ось знаєте, зайди, газни. Да, я сейчас возьму, послушаю сам. Зараз, подивіться, що це може бути, дивіться. Бачите? Чуєте? Это клапан. Клапан. Это клапан. Клапан не відрегулірований. Це не клапан. Это клапан. Клапан? Это клапан такой. Можно, а кто регулировать? Лазарев. Олексій. Это В общем-то так. Слышишь? Ну це клапана по-любому, да? Клапан. Да? Один клапан, да? Он, может быть, соскочил. Вот он может до Лазарева вниз подъедь. Может быть такое.